Від Перу до острова Пасхи і назад на дерев'яних плотах. Норвезький мандрівник зібрав команду, щоб подолати відстань 5 тисяч кілометрів за 6 тижнів. Мета експедиції – повторити подорож Тура Хейрдала, яку він здійснив майже 70 років тому. Експедиція «Контікі-2» перед тим, як рушити з перуанського порту Калао, розбиває, на щастя, пляшкою шампанським. Відчайдухи зізнаються, здійснилася їхня заповітна мрія. Сучасні мореплавці повторюють легендарну подорож норвезького мандрівника Тура Хейрдала. 60 років тому він особисто підтвердив, ще до Колумба люди з Південної Америки могли переплисти океан та потрапити у Полінезію. Ця експедиція – це подорож до острова Пасхи і назад, на материк Південної Америки. Схожі подорожі вже були, але ми вперше зробимо це і в зворотньому напрямку. Щоб подорож була схожою на ті, на які зважувалися пращури тисячі років тому, експедитори максимально повторили усі деталі. Для виробництва плотів в Еквадорі зрубали 44 бальсових дерева. Ще інки будували з них каное та плоти. У дорозі експедитори харчуватимуться сушеною картоплею та свіжими морепродуктами, власне, як колись аборигени. Окрім цього, в меню хліб та сушена оленина з ферми керівника групи. Сьогодні видатний день для Перу та Норвегії, а також для всіх, хто цікавиться давньою історією мореплавства. Також це особливий день для мене. Я важко працював над цим проєктом протягом 3 років. Експедитори кажуть, про безпеку не піклуються. Упевнені, плоти на воді вистоять. А ще вони оснащені маяками. Тож зі службою порятунку буде постійний зв'язок. Анастасія Лебега, новини на Першому.